Дійсно виявлено 8 осіб, причетних до цієї діяльності. Це в більшості свої особи, які колись працювали в цих закладах. Використовували вони підробні бланки і печатки цих організацій. Ну і виявлено ряд ще організацій, які не мають ліцензії, але видають. Зрозуміло, це якийсь доход, про суми зараз казати не будемо, вони різні. Тому було прийнято рішення провести цю перевірку. Під час обшуків було виявлено, вилучено нами було 1405 медичних довідок, 100 незаповнених бланків, виявлена печатка, як я вже казав, бланки на ці довідки. Зараз разом з сервісним центром будуть перевірені ще ті довідки, які вже знаходяться в них, на зберіганні збиття, які були в Харкові, в інших містах і в Дніпропетровській області, ці ДТП. Причини їхні різні, як незнання правил або перевищення скорості, так і медичний стан або психічний стан водіїв теж грають роль. І чому один із органів, який не дає довідку про медичну, це наркологічний диспансер. Тому що особа, яка вживає наркотики або є там хронічним алкоголіком, безумовно стоїть на учеті в цьому диспансері, безумовно не отримала б справку. Керівник або співробітник якоїсь автошколи бере дані, гроші, і людина нікуди не ходить, там, може в нього там тиск 220 на 180, а він спокійно проходить, отримує цю довідку.